Мої вітання. Це програма «Після новин». Її гостя сьогодні – директорка громадської організації «Інклюзивний культурно-мистецький центр Чернівці» Лідія Анциперова. Пані Лідія, вкотре рада вас бачити, вітати в цій студії. Тому що а я вітаю всіх. 2 червня. Ми довго-довго впродовж тривалого часу говорили про надзвичайно крутий захід, який тільки має відбутися. І ось 2 червня стартував регіональний 3-й дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонце світ». Які зараз у вас емоції, які думки? Бачу по вас, що це стан піднесеного натхнення. Ви знаєте, я всім бажаю відчувати той стан. Я думала 1 числа, коли 2 числа має стартувати фестиваль, і я себе не дуже почувала. От є якісь такі моменти, що відчуваю, що от щось не так, що робити. І в мене якась така була, не то, що там паніка, а думаю, ну як зібратися, потрібно провести, все нормально. І потім, коли от діти перед нами, да, діти щасливі, радісні, вони бачать свої роботи, вони бачать, що їх підтримують, що ними пишаються, батьки просто окрилені стоять, вони розуміють, що їхні діти талановиті, що все добре. І тоді відчуваєш таку, не те, що ейфорію, да, а якесь таке піднесення, що дійсно це потрібно. І незважаючи ні на що, ми маємо це робити. Робити для дітей, заради дітей і заради майбутнього України. Ви, пам'ятаю, минулого разу говорили про те, що коли ми говоримо про інклюзію, передусім, дітки з особливими освітніми потребами, з різними формами, що найрізноманітнішими формами інвалідності, саме вони змінять суспільство і вже змінюють суспільство. Змінюють. Пані Лідія, в який спосіб і наскільки ці дітки здатні змінити нас? Знаєте, може скажу якусь фантастичну річ. От моє відчуття зараз, от після того, що ми провели відкриття фестивалю 2 червня, відкриття виставки, флешмоб «Діти рівні, всі талановиті». Сьогодні діти надзвичайно показували свої таланти читців. Вони настільки збагатили ту атмосферу Чернівецької міської ради. І я запрошую всіх тих, хто працює в Чернівецькій міській раді, депутатів, чиновників, ловіть ту енергію. Ловіть ту енергію добра, щастя, радості і надії, такої доброї, гарної надії. І все потрібно робити для того, щоб ці діти були підтримані, щоб дітки відчували себе рівними. І от та атмосфера, яка у дворику виникла, от ці яскраві фарби, дитячий сміх, ці музика і спів нашого гімну, наш чудовий сонцесвіт також несе такий посил. Всі ми діти рівні, всі ми всі талановиті. Будемо завжди-завжди в дружбі і мирі жити. Тобто мистецтво об'єднує і мистецтво долає бар'єри. Абсолютно. І ще один, знаєте, вчора пані Любов Свиріденко була у нас на нашому заході, наш партнер, наша підтримка також, і ми їй дуже вдячні. І вона сказала такі чудові слова. В мистецтві немає інвалідності. Розумієте, люди, про що говориться? В мистецтві немає інвалідності. Діти, які займаються мистецтвом, вони рівні. Вони показують свою рівність ще більше і більше нам. Тому давайте слухати дітей. І дійсно діти змінять суспільство. Саме вони. Саме дітки з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. Пані Лідія, як би мені було зараз неприємно про це говорити, але все ж таки стосовно цих дітей існує психологічний, передусім, булінг, якщо не помиляюся, і в закладах освіти, і, в принципі, з боку суспільства. Чому в нас таке суспільство? Не прийшов час.
змінюватися. Тобто от є от все одно такі речі от всьому свій час. І як ми не будемо, от як з мовою, да, українська мова, як не можна нічого ламати через коліна. От нічого. І навіть тут для зміни свідомості потрібен пройти час. І чим більше ми будемо про це говорити, чим більше буде створюватися таких подій, чим більше людей, дітей ми будемо залучати до культурно-мистецьких подій, створювати їм умови для розвитку в мистецтві, тим скоріше люди змінять свою свідомість. Дуже на це сподіваємося і чекаємо в найближчій, звичайно, перспективі. Пані Лідія, учасники цьогорічного фестивалю. Розкажіть про цих учасників. Я розумію, що кожного дня, зокрема з 2 червня, щось відбувається в місті, певні заходи, про які ви зараз нам розкажете, в рамках фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт». Будь ласка, із подробицями розкажіть про кожен із них. Ну, 2 числа ми відкрили наш фестиваль, 3-й фестиваль, дитячий, інклюзивний, культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт». Цього року він дійсно став, дійсно, якщо минулого, 19-го року ми проводили фестиваль і долучалися дітки з інших районів Буковини, то на цей фестиваль дуже багато дітей з різних куточків Буковини долучалися. І дуже велика вдячність інклюзивно-ресурсним центрам області, департаменту освіти облдержадміністрації за те, що вони змогли максимально залучити дітей до цього фестивалю. І вони після кожного заходу вони говорять, це так важливо, наскільки діти були дійсно радісні, наскільки вони піднесення таке у дітей. Просто, ну от реально дивишся, просто щасливі діти. При тому, при всьому, що ми розуміємо, що діти мають певні проблеми зі здоров'ям. Особливо мені було радісно дивитися на батьків. Батьки, які змінюються. Раніше вони були замкнуті. Раніше не всі батьки могли собі дозволити психологічно вивести дитину в бар'єр, ментальний бар'єр, психологічний бар'єр. Все, от то, що ми говоримо, бар'єри. І ми їх долаємо. І потрібен час. Крок за кроком робити те, щоб більше людей долучалися, і діти долучалися до таких культурно-мистецьких подій. Звичайно, радію з того, що, ну, наприклад, розкажу таку ситуацію, що ми спочатку думали, скільки ж робіт потрібно виставити на виставці, і скільки потрібно там сказати, от така-та цифра там, 50 робіт, начебто велика цифра, 50 робіт 50 дітей з особливими освітніми потребами з інвалідністю. І ми говоримо, що потім подумали, а давайте зробимо 70, поставимо цифру 70. І подивимося, що ну, набереться така робота, тобто дати можливість розуміння того, що багато можуть дітей долучитися саме до виставки, дати свої роботи. А реально, що сталося? Я так думаю, 150 робіт. 150 дітей. Були дітки, які давали по 2 роботи, і ми не відмовляли в цьому, тому що дитина старалася, дитина малювала, дитина хоче, ну, хоче бути присутньою, щоб її роботи були присутні на цій виставці. Ну, таких дітей було небагато, але от, ну, так, якщо взяти, я так думаю, що ну, нехай 140 дітей дали свої роботи. Всі вони надзвичайні, ці роботи. Я дивлюся, наскільки ці фарби яскраві. Як вони це вміло робили. Я бачу, я знаю діток особисто і знаю, наскільки їм нелегко це робити. Але наскільки в них було старання, і я вірю в те, що там максимально дитина робила цю роботу сама. От, тому от, дуже
я була вражена цією кількістю, і ще би давали би малюнки, і ще, ну вже, ну просто у нас вже ні рам немає, ні місця, ні мольбертів немає стільки. Уже збирали по всьому місту мольберти, щоб виставити роботи, щоб воно було гарно, презентабельно, щоб роботи були оформлені. Це ж, ну, має бути рівень, і дитина має не то, що там на листочку поставити, щоб його вітерцем здуло, да? Щоб це було в рамі, от, і підписана табличка, що це є, от, наприклад, Іван Жар. Дуже талановитий хлопчик, дуже талановитий. Пані Лідія, знаєте, збоку дуже легко сказати, так, це безперечно дуже круто, це красиво, це заслуговує на оплески, але я знаю процес зсередини, тому що неодноразово з вами підтримую спілкування, я знаю, наскільки це важко і непросто дається, тому що практично це робить одна людина, це робите ви, згуртовуєте всіх навколо, давайте говорити чесно, і коли чи міська влада, чи обласна влада, я маю на увазі багатьох людей, які представляють ту чи іншу так гілку, влади долучаються, це дуже просто сказати, що все прекрасно, круто і так далі. Я б хотіла почути, хто долучився, хто став партнером, щоб це не тільки залишилося «так, продовжуйте, ви молодці», а щоб люди, те, що ви сказали, зрозуміли це і підтримували надалі дітей. Я так думаю, що оцей фестиваль, не от саме цей фестиваль, третій фестиваль, він дуже багато чого покаже. В тому числі і організаторам, і мені особисто, як керівнику цього проєкту, керівнику цього і засновнику, по суті, цього дитячого інклюзивного фестивалю. Ми дуже, от я вже знаю, я вже розумію, що потрібно змінювати в взаємовідносинах із владою, з обласною, тому що це регіональний фестиваль, з міською, тому що він проводиться і у нас в Чернівцях, і також діти з Чернівців долучаються до, стають учасниками цього фестивалю. Також я знаю про те, що є у нас ще одна група підтримки наших партнерів – Добродари. І їх, слава Богу, стає також більше. Є прості чернівчани і буковинці, які просто перераховували свої кошти на рахунок організації. От називається «Хто скільки може». Хто скільки і може. Це дуже важливо. Це дуже важливо – підтримка такого, такого заходу. Тому що, пам'ятаєте, ми минулого разу з вами говорили про те, що першими, хто підтримав фестиваль і заходи, які відбуваються зараз в рамках фестивалю, це якраз стали батьки тих самих діток з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. Тому що ці люди передусім знають, що це таке. І коли ми говоримо про бар'єри, всі психологічні, ментальні, вони передусім з цим зіштовхуються. Приємно, що долучаються, ми з вами говорили, в який спосіб ті чи інші громадські організації так долучалися, наскільки легко йшли на контакт. З задуманого, чи все станом на сьогодні вдалося втілити? Я думаю, що максимально вдалося втілити те, що ми могли би от, дійсно з тим бюджетом, з тими можливостями, це максимально. І в тих умовах, до речі, ніхто не відміняв карантини, правда? Ось. І я хотіла сказати про групу добродарів, так, що в нас збільшується. Ми обов'язково зберемося. Допис, так, і допис. І у нас 8 числа, 8 червня, ми зберемо всіх партнерів нашого фестивалю, зберемо в Чернівецькій міській раді о 13 годині до 14.30. Ми проведемо цю зустріч, ми дещо поговоримо, обговоримо, порадіємо разом. Тому що ми зробили спільно, і це добродари. Да? І також я назвала управління освіти, культури, і ОДА, і Чернівської міської ради. І також я хочу виділити окрему групу партнерів – це засоби масової інформації. До речі, зі святом, з наступаючим всіх журналістів, для нас ваша підтримка дуже важлива. От надзвичайно важливо не тільки залучати дітей, не тільки мати кошти на те, щоб провести, і те, щоб покрити ті витрати необхідні, і наскільки важливо
оця підтримка інформаційна. Тому що якщо людина живе в районі і в неї немає можливості приїхати в Чернівці, а в цій родині виховуються дітки або дитина з інвалідністю або з особливостю, люди чують, люди відкликаються. Це просто величезна подяка всім засобам інформації, які висвітлюють ці події. Я дуже прошу робити це надалі, тому що це важливо. Це не для нас особисто, для організаторів, для якихось конкретних людей. Це важливо для всього суспільства і це важливо для дітей, для їх майбутнього. Які заходи іще відбудуться в рамках фестивалю? Включно з 8 червня до 8 червня. Завтра у нас відбудеться великий концерт. І він називається «Сонце світ один для всіх». Знаєте, от сонце світить, да, для всіх. Немає там тому не можна, тому менше, тому більше. Сонце світить для всіх. Однаково. «Сонце світ один для всіх». От такий буде у нас концерт. Буде багато номерів, дуже багато дітей записалося на виступи. І просто бачиш оцей, не то що по порівнянню з 2019 роком, це шквал. Це просто, я вже не можу просто розтягти цей концерт. Так, вже заговорююсь, тому що... Звичайно. Неможливо зробити. Але я кажу всім, і при зустрічі з інклюзивно-ресурсними центрами, які працюють з дітками з особливими освітніми, з інвалідністю, з родинами, я говорю про те, що ми будемо створювати такі події частіше. Однозначно частіше, але потрібно ще заручитися підтримкою відповідною. Заручитися відповідною підтримкою. І ми будемо робити і виїзні, і виставки, і ми зробимо, ми домовимося, ми зберемо такі ініціативні районні центри, які дійсно хочуть цього. Ми будемо долучатися вже до тих подій, які будуть створюватися на місцях. Або будемо пропонувати проведення в рамках також наш чудовий сонцесвіт, нехай він світить завжди, незалежно від дати, незалежно від того, що сьогодні ми святкували Міжнародний день, чи там в ці дні святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Чудово, чудово. Але підтримка для дітей має бути завжди. Не раз в рік. Не раз на рік. І особливо дітей з інвалідністю, з особливою освітньою потребою, потрібна постійна підтримка. Постійно потрібно, знаєте, випромінювати добро і любов до цих дітей. Цьогоріч це регіональний фестиваль, який проходить втретє. Так. Я так розумію, що, дай Боже, наступного року все ж таки цей фестиваль стане всеукраїнським. Тим паче, що ви зазначили, що вам потрібно змінити траєкторію руху, заручитися там тією чи іншою підтримкою, тому що минулих разів ми з вами говорили, який проєкт підтримав Буковинський культурний фонд, а я зазначу, що я підтримував раніше Український культурний фонд. Тобто, все ж таки, я так розумію, що тільки 8 червня закінчиться цей фестиваль, і ви одразу будете готуватися до проведення фестивалю, аби зробити його масштабним, тобто всеукраїнським. Так, звичайно, для цього потрібен час. Деякі можуть собі розуміти так, що що тут, зібралися діти, заспівали, затанцювали, намалювали, все чудово, свято. Ні, потрібен час і потрібен такий професійний підхід. І те, що ви говорите, що підтримуються наші проєкти, підтримуються Українським культурним фондом і Буковинським культурним фондом, зараз підтриманий проєкт один. Студія живопису і малюнку. Мистецтво долає бар'єри. Ми будемо постійно ці слова повторювати. Це не тільки слова, це дуже важливі слова, які міняють свідомість. Це буде такий 25-й кадр. Аффірмація. Щоб, так, знаєте, вода камінь точе. І ми будемо все робити для того, щоб були зміни. Ось. І, звичайно, будемо думати про те, щоб цей фестиваль став всеукраїнським. Потрібно дуже так ретельно попрацювати, професійно попрацювати, долучити до фестивалю професіоналів. І я зараз звертаюся до всіх, хто може
входити в таку групу професійну. Ми з радістю кажемо вам, вітаємо і будемо працювати далі. А тепер щодо продовження нашого фестивалю. Він не закінчується так. Тобто є заходи, до яких долучаються діти. Ми залучаємо дітей. Ось ми провели виставку, відкриття, флешмоб, поетичний фестиваль і концерт. Тобто діти показали різнобічні, до речі, таланти. І я хочу сказати, що є діти, які і малюють, тобто вони дали свої роботи на виставку, дітки, які прийшли і читали вірші, і завтра будуть виступати на концерті. Є такі діти, тобто вони показують свою різноплановість, різні уподобання, різні мистецькі їх мистецькі можливості. Ось. І оці можливості ми маємо створювати для всіх дітей. І є напрямок отой, що де задіяні ми, дорослі люди, які маємо робити все можливе, щоб підтримувати дітей. І цей напрямок буде далі, крім того, що ми зустрінемося з партнерами, обговоримо, порадіємо, поговоримо про проблеми певні. Потім, я так думаю, що ми обов'язково створимо такий або круглий стіл, або навіть прес-конференцію, і поговоримо з вами, з засобами масової інформації, для того, щоб це поширити, цю інформацію. Що ж відбувається в суспільстві? І на якому рівні інклюзія? На якому що рівні? Робити? Що нам робити? Так, це не в плані того, що ми там зберемося і будемо хтось там поганий, а той хороший. Об'єднуватися взагалі потрібно. Потрібно об'єднання, потрібно зміна. Чужих дітей так, не буває. Не буває, абсолютно. І у нас зараз що ми робимо? Під час наших заходів у нас йдуть відеозйомка і фотозйомка. Відеозйомка. Навіщо, правда, відеозйомка? Для того, щоб ми створили новий ролик, соціальний ролик, який буде говорити про те, що всі діти рівні і всі талановиті. Це буде вже третій ролик, який ми створюємо. І ми зробимо фільм. Звичайно, потім ми його презентуємо. І я знов-таки звертаюся до засобів масової інформації. Для того, щоб ми ж створюємо не для того, щоб просто створити, а для того, щоб про це знали, для того, щоб змінювати свідомість, для того, щоб люди, родини, які виховують дітей, сказали так, про нас говорять, нас підтримують, наші діти талановиті. Оце обов'язково буде. І буде фотовиставка. Ми зараз відберемо найкращі роботи, фотографи, які працюють, Жанна Бушко і Марія, забула прізвище, по-моєму, Ткач, Марія з Новоселиці. Дякую, що ви долучаєтесь. Віктор Верхоляк у нас знімає відео. Ось так, що буде далі. Ось і презентуємо все. Тобто таку ще роботу ми зробимо обов'язково. І замітьте, що ми це робимо все на волонтерських засадах. Слава Богу, кошти надходили на рахунок. Ми зараз підіб'ємо все, щоб нам на все вистачило. Все буде добре, я так думаю. Звичайно, подарунки потрібно підготувати дітям. Звичайно, і подарунки є у нас наші добродари. Ми дуже відгукувалися. Декілька підприємств чернівецьких і управління з надзвичайних ситуацій навіть. Так. Тобто, окремо я розкажу про наших добродарів, тому що потрібно говорити про них обов'язково, для того, щоб всі долучалися, і громадські організації долучалися, і бізнес, і просто чернівчани і буковинці. Все. Так, для того, щоб дітки, даруйте, що я так скажу, не залишилися, перепрошую, обабіч дороги. Тому що, знаєте, згадують один рік. Безперечно, те, що ви робите, це не просто заслуговує оплесків, це величезна марудна праця, скрупульозна. І, звичайно, хотілося, щоб, знаєте, ось це була точка відліку,
аби не була згадка просто один раз на рік, а щоб дітей завжди підтримували. Абсолютно. Тому що це частина суспільства, частина соціуму. Угу. Пані Лідія, ось знову час добігає кінця, залишається буквально знову одна хвилина. Насамкінець, пані Лідія, у вас є можливість звернутися до глядачів, сказати про те, про, можливо, якісь певні щемливі думки, почуття, взагалі те, що ви б хотіли сказати, маєте таку можливість просто зараз. Дякую. Я думаю, що хочу, щоб дітки, от коли ви будете передивлятися відео там, в соцмережах, на Фейсбуці, по телебаченню, потім ролики, щоб це у вас викликало почуття такої, знаєте, і гордості за дітей, і почуття такої, от, що ви підтримуєте цих дітей, і ви пишаєтесь цими дітьми, щоб у вас ніколи не виникало таке, знаєте, відчуття жалю. Не потрібно цього. Дітей потрібно підтримувати і говорити: ти молодець, ти зробиш це, ти гарно намалював, ти гарно віршик проговорив. Сьогодні у нас були дітки, які настільки вони старалися сказати той віршик, їм було важко. Але вони старалися. Знаєте, для них це така, навіть я дивилася іноді, титанічна робота для того, щоб сказати і щоб ви почули. Саме для вас це говорилося. Тому давайте змінюватися. І, будь ласка, мої телефони, вони відкриті, номери телефонів відкриті в доступі на моїй сторінці. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, долучайтеся. Отримайте просто величезне задоволення. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону, тому що не всі мають доступ до мережі інтернет. Можливо, хтось перегляне наш з вами ефір, програму і захоче, направду, доєднатися. Тому, будь ласка. 099-204-28-14. І другий телефон 068-721-87-88. Пані Лідія, дякую за те, що ви робите. Титанічна, колосальна праця. Оплески, я думаю, що по ту сторону аплодують за те, що ви робите. Дякую за сьогодні. Ми будемо стежити за всіма заходами в рамках фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт». І закликаю глядачів також приєднуватися, доєднуватися до цієї шляхетної справи. Всього найкращого. До зустрічі завтра. До побачення. До побачення.